Вітаю вас на каналі «Життя колекціонера». Сьогодні до вашої уваги огляд на монети України номіналом 50 копійок 2006 року. Монета, яка по каталогу ІТК має штамп 1ГБМ. І в даному відео ми з вами розглянемо всі технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса, охарактеризуємо реверс монети, дізнаємося, який штамп утворюється при їх співвідношенні і обов'язково скажу вам, яка цінність даної монети. Найперше хочу сказати таке, що монета номіналом 50 копійок 2006 року – це є обігова монета України, яка виготовлялася на Київському монетному дворі із алюмінієвої бронзи. Що ж технічних характеристик? То вага монети 4,2 грами, діаметр 23 мм. Гурт монети має переривчасто рифлений, тобто іде 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Коли ми розпочинаємо говорити про будь-яку монету, незалежно від номіналу та року, нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми будемо говорити те, як визначити штамп 50 копійок 2006 року, штамп 1ГБМ. Перед цим хочу сказати, що монета, яку ви зараз бачите перед собою, має два штампи по аверсу, це штамп перший та штамп другий, два штампи по реверсу та два штампи по гурту монети. Тому доєднуйтесь до каналу, ставте лайк і ми будемо розбирати всі ці різновиди по черзі. Що ж до першого різновиду, який я хочу розглянути, це штамп 1ГБМ. Як же його визначається? Найперше, нам треба визначити штамп перший по аверсу. Як він характеризується? Штамп перший характеризується так. Тризубець випуклий, щит вдавлений. Напис «Україна» знаходиться наближеною до герба і віддалено від канту монети. Дата наближена до герба і віддалена від канту монети. Від двійки до канту, від шестірки до канту є відстань. Відстань між крайніми остями в штампі першому складає трішки більше, ніж 16 мм. Також всі написи знаходяться в одній площині і з боку дати присутній логотип Київського монетного двору. Якщо ці особливості співпадають, то знайте, що саме перед вами монета, яка має штамп перший. По аверсу. Після того, як ми визначили аверс монети, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп ГБ. Як ви вже знаєте, ГБ – це підвид штампу Г. Як же ж визначається штамп Г, з цього ми зараз і розпочнемо. Щоб визначити штамп Г, ми дивимося те, що шрифт є рельєфний, ягоди в усіх гронах, вони малі, в гронах номер 1 та 3 знаходиться по 5 ягід, а в грон номер 5 відросток підходить до першої ягоди зліва. Саме такі особливості має штамп Г. Штамп ГБ йде ж уточненням штампу Г і характеризується так. Розмір зображення саме цього вінка, він більше. І говорить нам про те, що вінок, він буде наближений до канту. Коли в наступних відео ми будемо співставляти штамп ГА і ГБ, ви відчуєте різницю. І будете розуміти, які особливості має штамп ГА, а які має ГБ. Отже, штамп ГБ має зображення збільшеного розміру, це говорить про те, що вінок буде наближеним до канту. Коли ви визначили, що перед вами монета, яка по аверсу має штамп 1, по реверсу штамп ГБ і гурт має мілку насічку, то знайте, що така монета зустрічається приблизно в 95% випадків. І коштує, як ви вже зрозуміли, свій номінал. Якщо ж дивитися по банківському стані, то монета може коштувати від 70 копійок до 90 за один екземпляр. Зустрічаються на даний час монети доволі нечасто, але зустріти в обігу їх все ще можливо. Якщо у вас виникли запитання по тому, як визначити штамп 50 копійок 2006 року, штамп по аверсу 1, по реверсу ГБ і гурт має мілку насічку, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які вони мають особливості, які технічні характеристики монет, і визначимо штампи 50 копійок 2006 року, по каталогу ІТК, зокрема штамп 1ГМ та штамп 2ГМ. Тому доєднуйтеся, ставте лайки і підписуйтесь на канал.